Олег Лісний з нами далі, експерт із міжнародних питань. Вітаю вас, пане Олеже. Навзаєм. Отже, в Європейському Союзі стартував саміт. Президента України туди не запросили, хоча і планував президент відвідати, звернувся по відеозв'язку до представників. Але мотивація була дуже дивна, як на мене. Президента вирішили не зводити очі в очі із Орбаном, тому що Орбан може закусити, як то кажуть, вудила і ще більше впертися. Це означає, що є якісь шанси все ж таки вломати цього лідера на саміті? Бачимо, що не дуже виходить поки що вламувати його, тому що застосовують до нього переважно пряник. І не знайшли за цей період ефективного ботага. А Орбан із тих політиків, які, якщо відчувають слабкість, навіть якщо слабкість, якщо один проти дуже слабих, але дуже великої кількості, він все одно буде гнути свою лінію. Ми це і спостерігаємо. По великому рахунку, він є отим гвістком, який можуть забити в, скажімо, в нашу мрію отримати зараз зелене світло. І він цим дуже гарно користується. І я думаю, що це не тільки наша проблема, це проблема Євросоюзу. Ми бачимо, що Євросоюз не може впоратися з такою проблемою. І тому мені оця ситуація зараз нагадує принцип розбитого вікна. Якщо одне розбите вікно, то через 2-3 дні появиться інше, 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 і зовсім не буде вікон. І от, як на мене, Угорщина є оцим розбитим вікном. Виходить так, що в Європейському Союзі тільки констатують, що він як кістка в горлі, що він там путінський, троянський кінь і таке все інше, але з іншого боку нічого не можуть з цим зробити. Хоча питання принципу одноголосності вже одноразово піднімалося на політичному рівні, але от далі, як підняти питання, чомусь не пішли. Тобто, виходить так, що проти Орбана немає ніяких важелів впливу, і він буде й далі робити, що хотіти, хоча він всіх дістав. Ну, проблема ж ще одна, що якщо Орбан зараз вийде переможцем, то ми дуже скоро побачимо ще Орбанів. Ну, інші держави, які просто побачать. Ну, дивіться, наприклад, умовно він вибиває цю суму, там, 10 мільярдів своїх, да, розморожують. Розморозили. А там ще залишилось, якщо не помиляю, ще з 20, да? От він зараз отримує і в дуже в дивний спосіб, насправді. Він не виконав тих вимог, які ставилися до нього. Чому були заморожені? Тому що Угорщина не дуже, скажімо, демократична держава. І якщо я не помиляюсь, серед держав Європейського Союзу, це найкорумпованіша держава. І їй надають цю суму для того, щоб вона не шантажувала весь Європейський Союз. Ну так собі прецедент насправді. До України ставляться вимоги, Україна їх виконує, але її умови, це дуже хотілося, щоб я був неправий, не дають зеленого світла зараз. То де тут справедливість і де тут те, про що говорив Шамішель в Києві, що вони знайдуть, і обіцяв президенту, до речі, що вони знайдуть методи і впливу на ту ж Угорщину, щоб зелене світло з'явилося. Ну, от бачите, щось поки що там, ну, пробуксовує. Будемо сподіватися, що це такий тимчасовий процес, і все-таки Євросоюз озвучить план Б, тому що поки що ми бачимо, що йде план А, і цей план не Євросоюзу, а план Орбана. І це не надихає зовсім. Ну, якщо Європейський Союз каже, що Україна виконала всі вимоги, Орбан каже, що ми не виконали там кілька вимог, і що взагалі-то я не проти вступу до України, до Європейського Союзу, але вимагає відкласти цей старт переговорів на потім. Ось що це потім дасть? Потім для нас це дуже невигідно. Потім вибори в Європарламент. Точно до нас, не до нас буде, да? Потім наслідки цих виборів, ми і не знаємо, які вони будуть. Це демократичний світ, він може дивувати, як ми бачимо. І чомусь в нинішній ситуації дуже рідко він нас тішить.
Може, хіба що Польща потішила. А всі решта якось там, де вибори, там одні проблеми. Тому це для нас ну, негативний сценарій насправді. Орбану головне виконати свою функцію, не дати нам рухатись. І він її поки що успішно виконує свою функцію. Чи Євросоюз може знайти важелі, щоб показати, що він набагато сильніше? Тим більше, що Угорщина по великому рахунку, коли розмовляє про кошти, це та держава, яка є донором Євросоюзу? Та ні, мабуть, навпаки. Але вона розповідає, що... Так, я ще ж кажу. І вони собі спокійно набирається нахабності говорити про гроші Євросоюзу. Що от ми не будемо давати, не треба давати, пізніше і все і так далі. Тому ця ситуація про навіть не скільки про нас, скільки про майбутнє Євросоюзу. От для Євросоюзу це перше розбите вікно. І я не бачу, щоб вони несли нове скло і забивали цю дірку. Ні, поки що вони просто всі, як я сьогодні неодноразово чув на різних каналах, політики ходять і вони всі в шоці, в кулуарах. Ну, це дуже погана позиція, як на мене. Ну гаразд, із Орбаном все зрозуміло. Реципієнт, який хоче грати свою гру, який намагається там витиснути з Європейського Союзу там по максимуму. А Австрія чому в цій ситуації от грає в одну, що називається, дудку із Орбаном? Чому вони проти? Що їх муляє з боку України? Ну, от, власне, чого їх муляє Україна в Європейському Союзі? І чого австрійці блокують ще й 12-й санкційний пакет? По-перше, Австрія, як на мене, вона ображена за те, що ті країни Балкан, які вона лобіює, там, що вони дуже довго йдуть цим шляхом, і от Україна ледь почала цей шлях, а до неї такі преференції. І я, чесно кажучи, ну, цю позицію зовсім не розділяю, тому що жодна з країн Євросоюзу не платила кров'ю за те, щоб вступити, і не проводила реформ, потужних реформ, ну, не по-різному можуть оцінюватись, але це процес, який відбувається під час великомасштабної війни, якої не було в Європі дуже давно. По 12-му пакету це взагалі мене дивує, тому що це той пакет, в якому, навіть з 11-го, якщо не помиляюсь, мав бути Росатом, його знову немає, хоча ми бачимо, що Росатом вчиняє злочини на території України, це вже не фігура мови, а це ЗАЕС, на якій проводяться не тільки якісь економічні в лапках процеси, але і проводяться фактично знущання над українським персоналом, тортури і так далі. І все одно Євросоюз, ну, скажімо так, не побачив і не знайшов можливості, щоб включити його в 12-й пакет. Тому, ну, зрозуміло, що позиція Австрії, вона завжди була русофільською, по великому рахунку. Можливо, я дуже суб'єктивно буду казати, але в них дуже тісні зв'язки були з Російською Федерацією. Я пам'ятаю, ще от до повномасштабного вторгнення Росії, їхні, ну, мої колеги австрійські казали, ну чому вам тут боротися проти великої держави? Ну, можна ж якось там домовитись та продовжувати торгувати. Канцлер Австрії танцювала на своєму днім на весіллі своєму з Путіним, обіймалася, і потім взагалі мігрувала в Росію, зараз десь там в Петербурзі, чи де вона там козочок пасе. Вона десь дуже далеко, в якійсь глибинці, вона там захотіла почувствувати руський мір. Ні, це дуже гарно, це дуже показовий момент. Це наскільки вона вшита в рускомірську ідеологію, що вона поїхала в руську глибинку, знаєте, як декабристи або ще хтось. Да? Тому це дуже погані сигнали. Ну, але такий зараз час, що, ну, нам на багатьох етапах не везе. Ну тоді на сам кінець не залишається мало часу, але це на сам кінець запитаю. Ну добре, тоді можливо є для України тут шанс зараз почати формувати свій союз, аналог Європейському Союзу. У нас є дружні країни, країни Балтії, у нас є Польща, у нас є Чехія, у нас є ще Велика Британія. Давайте тоді формувати свій союз. А що робити? Були ініціативи, але все-таки, знаєте, даю шанс Євросоюзу, якщо дуже коротко. Ми ж не дарма туди йдемо, ми йдемо його перепрошувати.
Ну, спробуємо. Якщо не вийде, тоді створимо свій. На що робити? Пане Олеже, дякую. Спасибі за участь в програмі. Олег Лісний був з нами, експерт із міжнародних питань. Отже,